Заборону меджлісу обговорять у Радбезі ООН завтра. Ініціатор засідання Україна. Серед тем також, як Росія виконує мінські домовленості. Про це повідомила речниця МЗС Мар'яна Беца. Йтиметься і про ситуацію в анексованому Криму. Провести засідання Ради безпеки ООН раніше закликав президент України Петро Порошенко. Через погіршення безпекових умов на Донбасі та невиконання Росією мінських домовленостей.